Вітаю! Мене звати Ксенія. Я лікарка-ендокринолог і мисливиця за діабетом. У попередньому відео ми говорили про загальні принципи здорового харчування для людей з високим ризиком виникнення цукрового діабету другого типу або тих, хто вже має це захворювання. Ви ще не знаєте свій ризик? Тоді проходьте тест прямо зараз. Але повернімося до теми. Мої пацієнти часто запитують, як мені скласти план здорового харчування. Існує декілька методів. Детально про них читайте на нашому сайті. А зараз я вам розповім про їхні відмінності. Метод тарілки допомагає бути впевненим, що ви з'їдаєте достатньо овочів і білків і водночас обмежуєте продукти з високим вмістом вуглеводів. Адже саме вуглеводи найбільше впливають на підвищення рівня цукру в крові. Завдяки методу тарілки ви контролюєте розмір порції та з'їдаєте лише те, що вам рекомендовано. Дослідження показали, що саме розмір порції відіграє головну роль у зміні рівня глюкози у крові. Отже, половину вашої тарілки мають займати овочі, фрукти або зелень. Чверть тарілки – білкова їжа. Риба, морепродукти, птиця, м'ясо, бобові, соєві продукти. І останню чверть тарілки займуть складні вуглеводи – крупи, макарони, хліб із цільнозернового борошна. Завдяки методу підрахунку хлібних одиниць ви контролюєте, скільки вуглеводів їсте. Так ви не перевищуєте допустиму норму і можете регулювати вашу дозу ліків або інсуліну. Потрібно стежити за кількістю з'їдених вуглеводів під час кожного прийому їжі та перекусів. Глікемічний індекс – це така рейтингова система для продуктів, що містять вуглеводи. Цей індекс показує, наскільки швидко споживання кожного окремого продукту змінює рівень глюкози у крові. Продукти з низьким глікемічним індексом допомагають вам довше бути ситими і таким чином контролювати апетит. А це підтримує здорову вагу. Однак потрібно враховувати кількість вуглеводних продуктів, які ви спожили. Спитайте свого лікаря, що саме вам змінити у харчуванні або зберегти здоров'я. І почніть ці зміни прямо зараз. Робіть здорове харчування щоденною звичкою, а не тимчасовою дієтою. Як? Читайте на нашому сайті у розділі «Харчування». Здоров'я вам!